Дорогие кубежки, канавца, дай мое колецо, свидание кубежки, канавца, дай мое Так, ой, чого я сохну, ой, чого я в'яну. Коли треба перекурити. Ні, в прошлий раз ви казали, саме вона хорошо виходить. Вона виводиться легко. Ні, а то як Габірка дведе лучину. Тренувалися. Що за люди були на гуй? Що на молоде? Давайте я читаю, а ви вибирайте. Василіна, подождіть, я читаю, а ви вибираєте. Посипку з Аксіно. Вона спроти мозорочком. На Івана купила червона калина, чого вулиці стоїть. Ой, на голосу фунту. Давайте, давайте. Давайте, давайте. Дурова того.